День відкритих дверей і нові знання. Управління юстиції відкрило свої кабінети для студентів-юристів. Вони мали змогу відвідати нове приміщення, в якому розташовується управління, познайомитися з умовами праці та поспілкуватися із працівниками. Як переконує начальник управління, державні органи завжди потребують нових та амбітних кадрів. Органи влади, як на мене, завжди потребують свіжої крові. І, як на мене, краще працівників, ніж ті, які закінчують вузи, не знайти, тому що вони максимально мотивовані, вони максимально мають свіжі знання, і в них дійсно є бажання себе реалізувати. Тому ми завжди раді бачити на студентів, і ще більше раду, що кращі з них будуть нас працівниками юстиції. Впродовж дня молодь мала змогу дізнатися про тонкощі майбутньої професії і обрати для себе відповідний напрямок подальшого навчання. Адже краще побачити, як це на практиці, аніж читати або ж слухати усну інформацію. Знайомимося з нашим новим приміщенням, тому що дійсно ми працюємо тільки півроку, а я сподіваюся, це приміщення буде нашим будівлею, нашим домом на найближчі не тільки роки, а можливо навіть десятиріччя. Гарні умови праці – це дуже важливо для працівників юстиції. Знайомимося з умовами праці наших відділів, з їхніми функціями, з їхніми цілями. Що приємно, багатьох сподобалось, тому що ті знання і ті інформації, які отримали студенти, для них буде дороговказом, куди можна йти, що можна отримати, яку роботу, які можна отримувати умови оплати праці і які дійсно функції можна виконувати. Юстиція сьогодні дійсно є центром, одним навіть, можна сказати, з локомотивів змін в країні і області. Я сподіваюся, їм буде цікаво студентам отримати таку роботу. В юстиції такі заходи будуть проводити і надалі, аби молодь дізнавалася більше про ту роботу, яку вони будуть виконувати через кілька років. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, новини телеканал «Ексклюзив».